Росія може розпочати війну на Балканах. Про це заявив президент України Володимир Зеленський представникам африканських ЗМІ. За словами Зеленського, Росія та її союзник Іран стоять за подіями в Ізраїлі, на які на початку жовтня напав Хамас. Він попереджає, що згодом може бути новий виклик. Також він згадав про Молдову, де росіяни починають розхитувати ситуацію, зацікавлені у знесенні проєвропейської чинної влади. Зеленський переконаний, Москва хоче розпорошити допомогу і увагу світу між багатьма країнами. Але зверніть увагу в Балкани. Повірте, ми отримуємо інформацію. У Росії довгий план. Близький Схід, друге відволікання, буде Балкани. Принаймні, якщо країни світу, зараз партнери, нічого не зроблять, то буде знов такий вибух. І знов це не нова якась історія. Також сьогодні президент України Володимир Зеленський зустрівся із новопризначеним міністром закордонних справ Великої Британії Девідом Камероном. Своєю чергою Девід Камерон запевнив, що Британія працюватиме над тим, аби зберегти увагу до України, а також пояснив, чому саме до Києва здійснив перший свій візит на новій посаді. «Я хотів би, щоб мій перший візит був саме до вас. Особисто я захоплююся силою і рішучістю українського народу. І своїм візитом я хочу сказати, що ми продовжимо надавати вам моральну підтримку, дипломатичну підтримку, економічну підтримку і насамперед військову підтримку, якої ви потребуєте. І добре, що Камерон це розуміє, і Британія готова надавати нам підтримку, адже вона знадобиться». Бо у повітряних силах заявили, що Росія може намагатися організувати довготривалі повітряні тривоги українцям, аби зупинити бізнес, економіку та навіть роботу шкіл. Ми вже проходили ті тривоги раніше. Раніше вони просто тривали 20-30 хвилин та зліт-посадка, відпрацьовувалися так. Але так, раз 5 на день десь приблизно так вони це тривали. Це теж тримає в напрузі. Та українці готові і до цього. Жоден ворожий міг не зупинить жагу до перемоги. І все російське, що злетіло на нашій землі, обов'язково впаде.